Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман представив звіт уряду за другий та третій квартали поточного року. Глава уряду розповів, які зміни сталися в державі за півроку та чого очікувати найближчим часом. З подробицями Ганна Бадіна. Володимир Гройсман підкреслив, сьогодні в Україні спостерігається економічне зростання. Можливо, в цифрах ми бачимо зростання і мінімізацію негативних впливів, але я би дуже хотів, щоб кожна українська родина відчула, що насправді ситуація змінюється, є більше роботи, є більше заробітної плати, економіка зростає. Прем'єр-міністр визначив напрямки роботи Кабміну, а саме підвищення якості державного управління та послуг, впровадження електронного урядування, реформа децентралізації та митної служби. Те, що сьогодні українська митниця демонструє збільшення плати в український бюджет, говорить про те, що ми зможемо наводити і далі там порядок, а при системних змінах, при системних реформах ситуація буде кардинально змінена. Уряд вніс на розгляд парламенту проект бюджету на 2017 рік з чітко визначеними пріоритетами, серед яких національна безпека і оборона, масштабна реконструкція доріг, продовження процесу децентралізації, сприяння розвитку середніх та малих фермерських господарств, машинобудування, а також підтримка культури та впровадження енергоефективності. Крім того, уряд звертатиме більше уваги на підтримку та розвиток бізнесу. Треба врешті-решт створити такі механізми, які не дали би жодному контролюючому органу тиснути на український бізнес. Володимир Гройсман нагадав, що скасовано оподаткування пенсій з 1 липня 2016 року, а з 1 грудня урядом передбачено підвищення заробітних плат та пенсій на 10%. Також спрощено систему надання житлових субсидій. До того ж, прем'єр пропонує запровадити розстрочку на оплату житлово-комунальних послуг. Тобто, якщо людині важко сплачувати щоденно, щомісячно повний платіж, то у людини є право. Без відсотків, без ніяких штрафів, без пені, без нічого. Тобто рівними долями, частами протягом 12 місяців. Володимир Гройсман закликав членів Кабінету міністрів посилити роботу щодо виконання плану дій уряду. Ми маємо певне економічне зростання, але наше завдання, в принципі, два. Підшвидшити темпи цього зростання економічно і зробити все для того, щоб люди відчули результати цього зростання. Також схвалено концепцію популяризації України в світі і просування інтересів нашої держави в світовому інформаційному просторі. Організація роботодавців «Миколаївський клуб директорів» продовжує проєкт, в рамках якого бізнесмени діляться своїм досвідом з колегами. На черговому засіданні клубу основним спікером був представник транспортної сфери. Андрій Хлопинський – заступник директора успішної компанії, що займається транспортними послугами. Співпрацює в тому числі з миколаївськими портами. Звісно ж, цей бізнес вигоден, тому що це припортове експедірування. Ми займаємося експедіруванням і декларуванням абсолютно всієї номенклатури грузів, які може бути. Це і зернові, і хімічні грузи. Осуществляємо декларування грузів в таких режимах, як транзит, експорт, імпорт. Не все було гладко в його бізнесі, особливо спочатку. Але попри індивідуальність кожного шляху до успіху, досвід як позитивний, так і негативний зайвим не буває. Мені хотілося б розказати про те, як я піднімався по кар'єрній лестниці, чого я добився, які були проблемні участки, як я вирішив їх. Как мы все вместе нашей компании решаем проблемные вопросы. Потому что все-таки самое главное – это коллектив, это те люди, которые работают в компании. Они делают нашу компанию успешнее, богаче и сильнее. Я думаю, что каждый должен свои ошибки совершить, потому что наш опыт базируется исключительно только на том, что нас ударило в жизни и отложилось в памяти негативно чаще всего. Но есть в этом и общий позитивный ракурс именно в точке зрения умения рассказать о своем бизнесе, умения донести свою идею и
Думаю, что очень важно в публичном выступлении, когда ты открываешься перед зрителями, перед слушателями, это как раз умение выслушать ответную реакцию. Возможно, неудобный вопрос. И поэтому в общении предпринимателя бывают же разные ситуации. Я думаю, что ну, как минимум 20% состоит как раз успеха бизнеса в умении коммуникации настраивать, в умении донести свою идею, рассказать о своем продукте, а где-то даже отстоять свою точку зрения, потому что убедить человека – это значит потенциально уже ну, сформировать покупателя. Ініціатор проєкту, в рамках якого учасники клубу директорів діляться досвідом, Іван Шаульський, впевнений, що це буде корисно не лише бізнесменам-початківцям. Проєкт в клубі організован з цілею поняти краще, хто із однокубників що із себе представляє, як предприниматель, щоб кожен з них зміг поділитися опитом, як він пройшов путь предпринимательства, набирався опыта и получал результаты. Вот. Ну и тем самым каждый человек сможет раскрыться и быть более интересным для одноклубников, установить более тесные связи, контакты, ну и более тесное общение. Таким образом мы сможем добиться. Вот. Соответственно, помимо более тесного общения, предприниматели учатся друг у друга, смотрят на эффективные модели действий, поведения, и тем самым становятся сами более опытными, более успешными. Что-то интересное друг у друга можно подсмотреть и применить у себя. Даже опытные предприниматели могут увидеть друг у друга какие-то резонирующие моменты и что-то взять себе на вооружение. Вот. Поэтому проект достаточно интересный. У нас есть разные проекты в клубе. Если говорить о знакомстве с бизнесом члена клуба, то здесь исключительно действительные члены рассказывают о своем успехе или неуспехе, а где-то даже и проигрышах. Есть другие проекты, например, бизнес-ланч с успешным николаевцем или предпринимателем. Там мы, конечно, подбираем гостей, там мы ищем аудиторию для этого гостя, потому что не просто нужно найти человека, с которым интересно нам. Очень важно, чтобы человеку было интересно поговорить с аудиторией, поэтому интересуются, какими вопросами могут его озадачить, кто будет слушать, какая цель встречи. И это не только рассказать о себе, это построить нужные коммуникации, как в принципе и для успешного бизнесмена. Потому что взаимодействие с общественной организацией – это очень важная часть общественной деятельности любой компании. Євроінтеграція, про необхідність якої багато і довго говорили та продовжують говорити в Україні, триває. Наслідком підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом був присвячений круглий стіл, що відбувся в регіональній торгово-промисловій палаті Миколаївської області. Співорганізаторами заходу стали Інститут євроатлантичного співробітництва та фонд Конрада Аденауера в Україні. Ці структури опікуються процесом євроінтеграції нашої країни, прагнучи зробити його найменш болючим та максимально ефективним. Ми видали аналітичний звіт, який ми привезли сьогодні з собою до Миколаєва і хочемо його представити громадськості. Ми дуже вдячні торгово-промисловій палаті Миколаївської області, яка запросила зацікавлених осіб на цей круглий стіл. Тут присутні автори цього аналітичного звіту, найкращі експерти якби, з євроінтеграції в Україні. Реалізація цієї угоди відбувалася на тлі складних умов. Ми всі про це знаємо. І ну, Україні щастить, скажімо так. Україна готувалася до вступу до СОТ 14 років. Вона вступила в травні 2008 року. У вересні прийшов такий в Україну, він почався раніше, але в Україну прийшов глобальна фінансова криза. І всі наслідки, які ми могли б побачити позитивні, вони повністю затьмарилися цим шквалом фінансової кризи, яка просто нівелювала такі видимі наслідки. Тобто вони все одно були. Якщо зараз сортувати статистичні дані, економетрику робити, можна довести, що вступ до СОТ, в принципі, був позитивний. Більш того, якщо робити опитування підприємств, ми його робили і до вступу до СОТ, і після. Тобто, в принципі, бізнес, оці всі страхи, які були, вони зараз вже пішли. Те, що ми тоді боялися.
Але такого миттєвого наслідку, що у сфері от ми вступили, і от у нас розквіт торгівлі, цього не сталося, був колапс. Загалом, попри процедурні складнощі та обмеження і об'єктивну перенасиченість європейського ринку, наші виробники потроху на нього пробиваються. ЄС є найбільшим партнером, зростають, ми бачимо це, що обсяги експорту до ЄС зростають, а у виконанні угоди про асоціацію є ще такий потенціал, що для нас відкриваються ринки третіх країн. Тобто, переходячи на європейські стандарти, українські товари стають бажаними і на інших ринках, не обов'язково ринках ЄС. Тобто, цілком угода – це є інструмент для модернізації української економіки і суспільства. Як відомо, у нас в цілому протягом останніх 3 років відбувалося скорочення зовнішньої торгівлі, але саме на векторі Європейського Союзу це скорочення було найменшим. І цього року ми вже розпочали зростання по торгівлі з Європейським Союзом, що позначилося на зміні пропорції зовнішньої торгівлі України. Якщо раніше Євросоюз обіймав десь порядка 25-27% зовнішньої торгівлі України, то зараз це біля 40%. І ця тенденція триває. Тобто частка ЄС у загальних обсягах українського експорту зростає. Зростає як імпорт, так і експорт. Європейські компанії більшою мірою виходять на український ринок, але і українські компанії дуже активно в багатьох секторах почали освоювати європейський ринок. Однак те, що ми бачимо, основний висновок, що потенціал ще далеко не вичерпаний. В багатьох секторах, скажімо, потенціал стримується повільним темпом адаптації до певних європейських стандартів. Санітарних, фітосанітарних, тобто є свої процедури сертифікації для того, щоб вийти на європейський ринок. Це певним чином стримується, але це неминуче. Тобто, оскільки це ніколи не можна розв'язати тижнями чи місяцями, це тривалий процес. Сьогодні відбувається з одного боку на рівні держави, це адаптація законодавства. Далі на рівні компаній. Це сертифікація своїх виробництв. І власне пошук уже партнерів там з метою виходу. Це якщо говорити про власне торгівлю. Водночас продовжується адаптація вітчизняних нормативно-правових актів та загальних стандартів до норм Європейського Союзу.